До бігу на дистанції 2 кілометри готується Діана Марущак із Тернопільщини. Це розігріваючий матч, щоб м'язи швидше там, щоб розминатися. Ну, розминка, як завжди, там 3-4 кілометри. Потім спецправи, так порозтягуватись, зробити там пару прискорень. Ну і потім все, йти в колорум, чекати свого старту. Дуже класна погода, взагалі не дуже так сильно холодно. Дуже класна траса, вона дуже легенька. Тому будемо старатися. Я з цього року стала триразовою чемпіонкою України на дистанції 2000 метрів з перешкодами. Тренер Діани Богдан Дуда готує до старту ще 3 учасників. За його словами, загалом на змаганнях Тернопільщину представляють 14 спортсменів. Ми готуємося по різних вікових групах, готуємо дівчат, хлопців. Зокрема, тут дівчата 2004-2005 рік, вони будуть бігти 2 кілометри. Тут у вас вже 2 роки тому проводився крос, траса досить цікава, вона рівна, дає спортсменам показати свої найкращі можливості, результати. Крос має свої особливості, то біжать по пересіченій місцевості, але в першу чергу велике значення має, що тут вас цей вже ніби осінній, пізній осінній період. Досить тепло, немає такого холоду, як на сході. У перший день змагань учасники долали дистанції від 1 до 6 кілометрів. Першою на дистанції 1 кілометр прибігла 14-річна Анна Ткаченко із Чернігова. Готувалась так. Мені біглося дуже добре. Мені дуже понравилось. Я в другий раз вже чемпіонка України. Перший раз я зайняла на Україні 2 місце, а потім во Львові я зайняла 1 місце і зараз другий раз вже перше місце. Такий чемпіонат в Ужгороді відбувається вдруге, розповів організатор Анатолій Коломоєць. Закарпаття представляють 20 спортсменів. Завтра будуть 8 кілометрів жінки, 10 чоловіки самі довгі дистанції, естафета, 4 етапи по 100 метрів міксова. Це дуже цікава естафета буде. Чемпіонат України з кросу триватиме і завтра, 30 жовтня. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.